рухаємося до озера. Воно десь попереду. Біля витоку річки може бути рибалка заборонена, тому... Він зараз біля тебе буде пропливати, ти його побачиш якраз поряд з собою. Зараз спробуємо маленькими коливалками такими. Угу. Гарна риба. Друзі, всім привіт! Сьогодні буде форелева рибалка на Гірському озері в Чехії. Зараз ми з моїм товаришем Денисом знаходимося на парковці і нам ще треба пройти 1,5 кілометра лісом до цього озера. Тому приєднуйтесь, буде цікаво. Ось такий готельчик тут, парковка. І від цієї парковки ми будемо 1,5 кілометра йти до озера. І тут люди зупиняються і далі там хтось велосипедами їде, хтось ходить, просто гуляє. Така місцевість. Цікаво, ось видно, чи діти, чи хтось збудував такий, як будиночок. Погляньте, яка краса. Така річечка тече. Ми рухаємося до озера. Воно десь попереду. Ось тут є початок озера. Угу. Така мілина. Угу. І того разу, як ми верталися, було під вечір, ну як під вечір, друга, третя година верталися, перейшов скакали. Що, можемо тут спробувати? Я повернув трохи далі, бо я не знаю, чи можна вхід сюди тут ловити, чи ні. Та можна, що там вже ж немає в правилах такого. Бо сюди туристичку заборонено. А що заборонено, там нічого немає. Так, дійшли ми до озера. Таке от гарне озеро. Там дамба. Будемо трошки далі рухатись, бо тут річка втікає і не знаємо, чи можна рибалити. Написано, що біля витоку річки може бути рибалка заборонена, тому трошки рухаємось від цього місця. Такий берег болотястий трохи. В сапогах йдемо. Ох, яке коріння потужне. О, біля цього. Ага, я бачу. А ти бачиш їх? Заходить. Лин. Це невеликий лин. Я ж кажу, що це або лин, або жаба. Ти думаєш, то лин може? Лин. Я побачив, так. Невеличкі будуть. Лин це добра риба і гарна. Да, тут, звісно, мілкувато понад берегом. Денис уже вам каже, там в нього риба скидається. Зараз буду рухатися в його напрямку трохи. А ось лин ходить над берегом. Не знаю, видно чи ні. Прям дуже близько. Ну такий, не знаю. Вон.
Він зараз біля тебе буде пропливати, ти його побачиш якраз поряд з собою. Геть поряд. Ага. Бачиш? Це маленький. Чув, що линки люблять дуже... Реагує на блісну, все. Не ругайся, Дінь. Я чув, що линки дуже люблять чисту воду. Таку чисту джерельну воду, тому навіть в Чехії на них є ліміти певні. В кожному регіоні свої. В середньочеському краї можна 4, здається, взяти, якщо я не помиляюсь, за одну рибалку. Тобто не сама поширена риба. Так. Ну, я не поспішав би. Берег це така штука. Наприклад, треба дивитися на вітер, тому що Вона вже біля. дуже важливий вітер, тому що зазвичай вітер прибиває всяких мошок до берега, і там, де мошки, там і форель. А вітер, як ти бачиш, він в цей бік. Тобто там підвітряна сторона з того боку. Що поряд линочки. Щойно скинулась риба. Спробую. Мені чомусь здається, що треба ставити мілкіші коливалки, тому що, скоріше за все, вона активна на поверхні, форель збирає зараз багато всяких комах, і тому вона буде краще реагувати на мілкі коливалки. Зараз трохи половлю на крупну і потім перевірю свою теорію з мілкою коливалкою. Так, зараз трошки зміню стратегію і спробую маленьку коливалку. До речі, як варіант, можна пройтися маленькими коливалочками по цій міляці. От я так про це подумав також. Вона Денис, купиться, знаєш? Денис підхватив мою думку. Тоже, ну. А на голові покласти велику коливалочку. Зараз спробуємо маленькими коливалками такими. Я напрацював, коротше, білий колір, такі зелені кольори, якісь кислотні кольори працювали гарно. Я хочу попробувати рожевий. Такі геть легенькі. Давайте спробуємо таку фіолетову. Так, тому змінюємо стратегію і пробуємо дуже маленьку коливалку. Мабуть, 1,5 грами. Не знаю, як далеко я її кину, але варто спробувати. Не знаю, чи буде видно. Зараз максимально приближу. Дивіться, 2 лина. Видно чи ні? Це вже не перший раз бачу. Мені щось тут подобається. Ягоди. Як вона називається? Чорника. Чи брусниця? Як називаються ці ягоди, Денис? Маленький чорненький? Так, так. Афон. Афини, а ще які? Чорниця. Чорниця. Так, друзі, рухаємося вздовж озера. Зараз була така ділянка досить мілка, багато линів. Вони реагують на приманку, але досить пасивно. Денис сказав, що далі буде краще, трошки глибше, що він раніше там ловив форель, тому ми рухаємося далі. Ось такий, дивіться, покажу. Справа така якась і струмочок витікає. Цікава така місцинка. Рухаємось далі. Денис мені каже, що далі можна перейти. Вода кришталева. Круто, не? Так.
Дуже гарно. Переходимо струмок. Ленів купа. Лени. Вони? Ми в травні дуже гарно клюють. Щось поки не дуже. Ну, ти що хотів, блін, на блісну злиту, на? Ну чого, на маленьку коливалочку, я думаю. Ну, летіти може. Оп, якась риба попливла. Десь уже 2 годинки рибачимо. Перше сміття ось хтось викинув. Бичок. Дуже тут чисто, тому хочеться навіть його забрати. Маємо з Деном бутербродну паузу. Риби нема, але є бутерброди, пиво, тому Пташки співають. птачки співають, життя йде, так. У нас, якщо немає риби, то ми її їжею, ми її заїдаємо. А зазвичай нема. Ну, не завжди. От, тому такі справи. Добрий день. Деня, ти не хочеш покупатися? А? Покупатися не хочеш? А ти що, хочеш платиш? Да. Ой, мокрим їхати. Так а чому мокрими? Труси зняв, штани вдів і поїхав. А ну вона тепла, попробуй. Та на руку воно то тепло буде, а ти заліз, бля. Ні, ну воно ж чувствується і на руку, тепла вона чи ні. Та я типа перше мив руки був після того, то типа нормальна вода, я знаю. Ну, помив, бо я зараз покупався, блядь. Його, блядь. Така добра вода, добре, освіжаюча, помиється. Освіжаюча чи добра? Мокро. Та лап і пішов. Пішов і не боявся. Ох ти, блядь! Тут така літяна, блядь! Фу! Як не закупається! Ну його в баню! Ох ти шо! Типа, що я тобі скажу? Зашибісь, блін. Ні, ну кайфово, чо? Та чуєш, на берег походиш, зашибісь, я зараз ще разочок піду. Фу. Але так з води нормально. А? З води нормально. Фу. Та ти що? Діня, я думаю, що немає сенсу витрачати час. Можливо, є сенс зараз там підійти ближче, спробувати там, спробувати з іншого боку і все, і їхати. Тому що, ну, сенс. Чекать. Там, я знаю, там добре біля дамби, там о. По путі там біля дамби. Зазвичай ловлю. Так, рухаємось далі. Тут такі болотяна місцевість. Деня він розповідає, що він десь тут впав минулого разу. Досить так, я також ступнув. Нормально так загруз. Ось яка цікава місцина. Така як заплава невелика. Так. Рухаємось далі потихеньку. Зараз будемо таку прикольну дамбу переходити на інший берег. Йдемо. Можливо, там ми знайдемо удачу риболовну. Хтось ззаді на велосипеді їде. Майже ми
2/3 ми пройшли озера, навіть, мабуть, трошки більше. І не було навіть покльовок. Зараз трохи спробуємо з іншого боку і переїдемо, мабуть, на інше озеро. Ось така річка знизу. Прикольно виглядаєш, не? Угу. Як якась казка, не? Ну так. А? Ну так. Ще такі О, слухай. будиночки такі цікаві. А ну почекай, почекай. Такі як вежі. Декоративні. Дуже гарно. Дорожка така в лісі, щоб простіше було йти. Так, друзі, на жаль, на першому озері вдача нам не посміхнулась, тому ми зараз переїдемо на ще одне озеро. Воно трошки нижче знаходиться, воно маленьке. Спробуємо ще там. Тут форель була сьогодні не активна, точніше вона була активна, але вона збирала з поверхні якусь мушку, і тому вона не брала ні воблери, ні коливалки, ні оберталки. Так що, поїдемо далі. Так, друзі, ми приїхали на трошки менше озеро. Ось так воно виглядає. Зараз спробуємо тут половити форель, тому що на великому озері в нас, на жаль, не було успіху, тому будемо пробувати тут. Там така дамба. Денис вже щось намагається спіймати. Маленьке озерце, також чиста вода і мало води. В цьому році всюди мало води, мало дощів в Чехії, тому так. Ну, спробуємо. Десь гарно вчепився. Прийдеться обривати. Денис вже форель бахнув. О, є. Угу. Угу. Гарна риба. Дорога не приїхав трохи. Зійшла. Смика. Ти дістав блісту чи що? А? Ні, вона просто зачепилась, блишня. За що? Та сама за себе зачепилась. Ця була струмкова. Ого. Отача? Так. Покажу блишню. Ось на таку оберталку була покльовка. Це з Аліекспреса Блакс. 3,5, здається, грами. Гарно грає. А воно там під дамбою можна врати? Не знаю. Тут насправді все озеро це дамба. По факту. Добрий день. Мніли одного духака, одного поточака. А в Шехні убегли. А були ще на тому великому єзері. Nic vůbec. Jo, nic. Já jsem právě přemýšlel, že bych tam potom jel, takže a on to tady odpuštěný právě těch už tam že dost vody, málo vody. Jo. Мало води такі тоді, Tam taky, як... tam taky. Йо. Taky tam, když to tady jako má voda, že jo, tady. Йо. Я був тут тоді минулий рік, а було як No to Jo. bylo ještě метр небо два. před Víc. 2 týdnama, jako Йо. nevím, proč taková nějaká normální vody. А тоді є не яка мушка черна, а жере ту мушку пструх, а пландавки не хце вůbec. Йо. Ніц, жодної, як от 3 або 4 години були тоді, жодної рибічки.
А не víte, můžeme chytat tady jako U hráze? u hráze, jo? Můžeme, jo? Jo, všude se může. Ne z hráze teda jak to. Jo. Protože víme, že je ta 100 metrů nemůžeme. Tam to je 100 metrů, no. 100 metrů je. Tam to je 100 metrů, ale tady můžete všude takhle jako. Kromě ne z hráze. Jo. Děkuji vám. Дякуємо. Я думаю, що нам теж треба на ту сторону спробувати. Я думаю, нам треба спробувати на той бік сходити теж. Там. Мені здається, хоч трошки глибше. Стати може десь. Ну так, бо тут некомфортно стояти. Ale už je to vychytaný. Вихитаний, йо. A oni brali jako dost, no. Oni nasadili hodně ty potočáky na ty tmavý kolovraty. A ono už je to teda toho umlácený, jo. Другий рок уж мало води всюди. А Tak ještě to vedro. Хотіли jako коло Праги, як то Коцаба. А вжди там було стейні риби, а ten рок жодної рибічки. А води мінь Je, no. мало. Ale už je teda dneska 2 roky. Днеска měli малого духака, а малого поточака, але Jo, kolik? Jako 30, jo? Nebo kolik? не, мінь. Méně, Йо, малі. Були на єзері такі, а ніц. Не вім проч. Угу. А є та чорна муха на тім єзері такі, а мислим, що жере ту муху, а пландавки не chce. Protože můj kamarád byl na tom velkém jezeře před týden a měl jako 2 potočáky a bylo líp. Byla ryba. A teď i dneska viděli rybáři taky a ještě jeden kamarád byl včera, žádnej ryby. Jo, muška hezká. I minulý rok jako v stejném čase bylo taky v létě trošku líp, protože víc той mušky a nechce пландавки. Може я велику рибу спіймаю на велику блишню. Сюди, так? Бачиш, тут твій короткий спінінг виграє. Кажеш, меншу треба. Скусім меншу. Він казав мені, цей мужичок, що багато було риби. Десь місяць-два назад дуже було багато. Її, каже, просто виловили. А ту, що не виловили, вона вже, каже, звикла до приманок. Ну, вона звикла, каже, до приманок, вже не бере ці. О, є. З поверхні. Може хоч одну витягну. Мабуть, так. Може. Ова. Та що ж таке, глянь. Ні, це сівен. Сівенчик, глянь, який маленький. Прикольний. Такий чисто спортивний. Та я тебе зараз відпущу. Ну що ж ти такий борсучий?
борючий. Зараз покажу такий малюк. Малюк сівен. О, в діні риба. Тоже малюк. Який солідний жаб. Є риба. А, зійшла. Маленька також. Маленька. Сівен невеликий. Друзі, ну що, ми будемо закінчувати нашу риболовну пригоду. Сьогодні була досить трудова рибалка. Ми змінили 2 локації. На першій локації у нас взагалі не було риби. Ми обійшли одне величезне озеро. Потім ми змінили локацію і тут вже знайшли рибу. Вона була спочатку досить активна, а потім ця активність знизилась. Вдалося співати декілька сівенів. У Дена був також райдужна була форель. Вся риба була досить мілка, ми її відпустили, тому закінчимо. І якщо у вас є запитання, коментарі, будь ласка, я з радістю відповім. Дякую за ваші вподобайки, дякую за те, що дивились це відео. До нових рибацьких пригод. Діня, я думаю, що ти винуватий, що риби нема просто і все. А я вже відчув, що туга йде, думаю, ну дай я Деню порадую. Каже, знову тук.